Впродовж благослужіння звернемося ще до Слова Господнього, тому що це є основа нашої віри, нашого богопізнання, особистого пізнання, пізнання волі Божої в нашому житті. Це є основа нашого духовного розвитку, нашого росту. Відкриємо, будь ласка, книга пророка Ісаїї, 6 розділ, і зачитаємо чудове видіння, яке бачив пророк Ісаїя. Я буду читати російський текст. «В год смерти царя Озії видел я Господа, сидящего на престоле высоком и превознесенном, и края риз его наполняли весь храм. Вокруг его стояли серафимы, у каждого из них по 6 крыл. Двумя закрывал каждое лицо свое, и двумя закрывал ноги свои, и двумя летал. И взывали они друг к другу и говорили: «Свят, свят, свят Господь Саваоф! Вся земля полна славы Его!» И поколебались верхи врат от голоса восклицающих, и дом наполнился курениями. И сказал я: «Горе мне! Погиб я! Ибо я человек с нечистыми устами, и живу среди народа также с нечистыми устами. И глаза мои видели царя, Господа Саваофа. Тогда прилетел ко мне один из серафимов, и в руке у него горящий уголь, который он взял клещами с жертвенника, и коснулся уст моих и сказал: «Вот, это коснулось уст твоих, и беззаконие твое удалено от тебя, и грех твой очищен». И услышал я голос Господа, говорящего: «Кого мне послать? И кто пойдет для нас?» И я сказал: «Вот я, пошли меня». Слава Богу! Пророк Ісаїя побачив велич Божу. Велич Божу, славу Божу, престол Божий, який є вознесений. І в цій славі він чув вигуки серафимів, які говорили: «Свят, свят, свят Господь Саваоф!» І ще казали: «Вся земля повна слави!» І це є такий принцип життя, що коли духовного життя, коли ми бачимо Божу славу, коли ми її бачимо, Божу славу, то в нашому усвідомленні народжуються правильні, тверезі, збалансовані думки. Рівняючи себе з Божою славою, ми бачимо свою неміч. Свою. Дивлячись, який славний Господь, дивлячись на Його славу, ми якби автоматично бачимо себе. Бачимо себе і усвідомлюємо своє положення, як пророк Ісаїя, він сповідав перед Господом свій гріх, він визнав свою вину, він бачив, побачив себе у славі Божій, визнав свою вину, і прийшло до нього освячення. Коли є сповідь, коли є визнання своєї вини перед Богом, своєї немочі, то приходить прощення, приходить освячення. Як блудний син визнав свою вину, прийшло прощення, прийшло оправдання. Ісаїя, коли був освячений, то Ісаїя почув голос Божий. В святості чуємо голос Божий. Коли святість Божа наповнює нас, коли Він освячує нас, дарує нам свою святість, тоді ми здібні чути голос Божий, бажання Божі. Тоді Господь чистому серцю відкриває свої наміри, свої бажання. Кого мені послати? Вже він говорить до Ісаїї. Кого мені послати? І в Ісаїї правильна також, правильний відгук. Ісаїя тут же згоджується: «Пішли мене. Я, Господи, ось перед тобою. Пішли мене». Ось такий прекрасний текст. Я хочу звернути всю нашу увагу на слова серафимів.
які вигукували «Свят, свят, свят Господь Савов», і слави Господній повна земля. Дивлячись новини сьогодні, ми бачимо зовсім протилежне. Споглянути сьогодні на новини вечірні, ми можемо побачити зовсім протилежне, що земля наповнена зла. Там гори, там катаклізми, там щось сталося, там щось сталося, там захворіли, там якийсь грип, там якась інфекція. Але серафими друге бачили, коли дивились на землю. Вони бачили славу. А вже тоді князь цього світу, диявол, тобто князь зла, тьми, тому що володар світу все рівно Господь, князь зла, вже був на землі. Вже він тоді робив війни, сіяв несправедливість, зло, злобу, сварив людей. Вже тоді зла хватало. Але серафими вигукували слави Господньої, повна земля. Слави, що є Його слава на землі. І земля повна Його славою. Вона є, і земля повна Його славою. І дуже важливо бачити цю славу, усвідомлювати цю славу, бути в цій славі, вивчати цю славу. І коли ми будемо перебувати в славі Божій, то, звісно, вона буде робити свій вплив на нас. Коли Ісаїя бачив славу Божу, його серце наповнилось умилінням, сокрушінням. А це дуже важливо. Бо Господь сказав: я живу на висоті небес, я живу в святилищі, і я живу в серці смиренному і сокрушенному. Коли перебуваєш в славі Божій, бачиш Божу славу, насолоджуєшся Божою славою, то мимоволі душа від радості сокрушається, умиляється, плаче. Приходить прогресивне, я кажу так, прогресивне мислення, тому що це є саме прогресивне мислення бачити себе правильно. Реагувати на Божу славу правильно. Ісаїя побачив себе. Ісаїя сповідав свою вину. І Ісаїя отримав милість. Милість освячення, прощення. І далі Ісаїя почув голос Божий. Він міг чути Бога. І дуже важливо саме ось цього почати свій духовний біг, свій духовний ріст, свій розвиток саме з того, щоби навчитись бачити славу Божу на землі. Разом з серафимами вигукувати, як свят Господь, насолоджуючись Його славою, яка є Його слава. І я хочу трошки перелічити Його славу, почати з великого до меншого, ще до більшого. Де ми можемо бачити Його славу? Його велич. Не десь собі придумувати або внушати собі, да, десь є Його слава, ну да, то ж написано, є Його слава. Бачити її, насолоджуватись нею, жити в ній і, звісно, оспівувати її і хвалу Богу за це віддавати, маючи в серці велику потіху від Духа Святого. І вона не за горами, вона перед нашими очима. Пророка Ісаїї, 40 розділ. Давайте споглянемо на діло рук Його. В 110-му псалмі написано: «Діла Його – слава і красота». «Діла Його – слава і красота». І ось в 40-му розділі пророка Ісаїї Дух Святий через пророка говорить так за велич Божу, яку ми можемо бачити. Пророка Ісаїї, 40-й розділ.
12 тексту. «Кто исчерпал воды горстью своею, пядью измерил небеса, и вместил в меру прах земли, и взвесил на весах горы и на чашах весовых холмы? Кто уразумел дух Господа, и был советником у него, и учил его? С кем советуется он, и кто вразумляет его, и наставляет его на путь правды, и учит его знанию, и указывает ему путь мудрости? Вот народы, как капля из ведра, и считаются, как пылинка на весах. Вот острова, как порушинку поднимает он. И Ливана недостаточно для жертвенного огня, и животных на нем для всесожжения. Все народы пред ним, как ничто, менее ничтожества и пустоты считаются у него. Итак, кому уподобите вы Бога, и какое подобие найдете ему?» 22 текст. «Он есть тот, который восседает над кругом земли, и живущие на ней, как саранча пред ним. Он распростер небеса, как тонкую ткань, и раскинул их, как шатер для жилья. Он обращает князей в ничто и делает чем-то пустым судей земли. Едва они посажены, едва посеяны, едва укоренятся в земле ствол их, и как только он вдохнул на них, они высохли, и вых унес их, как солому. Кому же вы уподобите меня? И с кем сравните? Говорит Господь, говорит Святой. Поднимите глаза ваши на высоту небес и посмотрите, кто сотворил их. Кто выводит воинство их счетом? Он всех их называет по имени. По множеству могущества и великой силы у него ничто не выбивает. Космос, галактика наша, сонячна система в галактиці знаходиться, як ми кажемо, Млечний Путь. Нам є відомо, ну скільки людина змогла пізнати, що в сонячній системі є 8 планет. Кожна з планет має свої супутники. І Земля зрівняно з Сонцем в разів 20 і більше менше. Юпітер більше за Землю. І життя тільки на Землі. Земля по своїй орбіті йде за рік кругом Сонця. І Земля також має свою, також крутиться, йдучи проти Сонця, вокруг Сонця. Всі ці закони природи. Людина тільки трошечки вивчила, трошечки пізнала цю велич Божу, цю могутність Божу. Цю велику славу Божу людина трошечки вивчила. Те, що ми знаємо з астрономії, це капля з тих знань, які є. Багато є просто припущень, які ще є галактики. А може ще є сонячна система. Біблія нам нічого про це не говорить, і ми не стверджуємо це, але люди припускають. Ось на Марс прилетіли, ми знаємо, американці, ну там експедиція, не тільки американці, 8 місяців летіли до Марсу від Землі. Приземлились. Є знімки. Людина вивчає космос. Це діло рук нашого батька. Хвала йому. Отакий наш Бог. І дивлячись на цю славу, бачиш себе маленьким. Ісус, йдучи народитись на цю землю, Він минув, можливо, не одну сонячну систему, не одну планету, йшов між цими планетами. О, земля, о, вона там, приблизився до неї і родився від Марії. Такий необ'ятний, всемогутній, всесильний Бог став людиною. Слава Ісусу Христу! Ось Його слава, ось Його велич на наших очах. Тільки споглянути на діло рук Його, як пророк Ісаїя каже, Він кожне небесне тіло по імені називає. Люди дали свої імена, Меркурій, там, Венера, Юпітер, свої імена. А в нього свої імена є. Він кожну зірку по імені знає.
И, как говорит пророк Исаия, по множеству могущества и великой силы у Него ничто не выбывает. И как это дьявол мог закрыть людям разум, что все это сталося от какого-то взрыва, законы эти природы, что как стабильно каждый сезон року приходит своечасно и уходит, как стабильно и супутник земли нам крутится кругом земли, да? Как все так точно, стабильно, как запрограммовано, живе у всесвіті, и тут якийсь там, якась там, як тут, як саранча якась каже, взрыв, и от взрыва там земля стала. Каже, всі народи перед ним, як саранча. Це голос саранчі, це не голос людини. А пророк Ісаїя каже, він творець. Алілуя. Алілуя. Він творець. Наш Господь. Він творець. Він творець наш. Як прекрасна земля. І до римлян ми читаємо, що коли ми насолоджуємося Його славою, саме творінням, до римлян перший розділ, то через вивчення творіння, через вивчення Всесвіту, планет, космосу, через вивчення рослинного світу, тваринного світу, будови нашого організму, будова нашого організму – це сплошне чудо. Чудо! Боже, чудо! І ось каже до римлян Дух Святий каже так. Римлянам 1:19. Ібо що можна знати о Богі явно для них, потому що Бог явил їм. Ібо невидимое Його, вічна сила Його і божество от создания мира через рассматривание творений видимы. Так что я добавляю, атеисты безответны. Є вищий розум. Вчені кажуть, є вищий розум. Тому що все злагоджено, все гармонійно в космосі. Є вищий розум. І він це все налаштував. За його програмою. Нема такого, що від взриву на якогось заводі годинник раптом появився. Є творець годинника. Чи від взриву на типографії книга вилетіла. Є творець книги. Є творець і Дух Святий каже, через вивчення Господніх діл, оцеї величі, ми збагачуємося Богопізнання. Ми пізнаємо, який Він великий, який Він премудрий, який Він могутній, яка в Нього сила, ібо невидимое Його, вічна сила Його і божество Его от создания мира через рассматривание творений видимы. И нам потрібно вивчати це. Цікавитись час від часу. Вивчати це. Дослідження, які є, перевірені, якісь дослідження, відкриття, доказані. Цікавитись цим і цим восторгатись. Це мій Спаситель зробив це. Тому що Словом Божим все створено. І Він є автор, Він є творець. Такому Богу ми служимо. Чуєте? Не істукану, не ідолу, не каменю, не дереву, не желізу. Ми служимо Богу живому, який є всемогутній Бог. Алілуя. Чудний Бог. Дивлячись на Божу славу в рослинному світі, вже давайте зосередимося на землі, Божу славу в тваринному світі. Божу славу на людині, як розумно людина створена, як організм людини прекрасно функціонує. Це все Божа слава. Це все Божа слава. Серафими праві. І Божої слави повна земля. Серафими праві. Якось ми їхали служіння, і одна сестра дивиться так, луги, такі гарні луги, ми літом їдемо зелені, сидить там в вікні і каже, це все належить моєму батьку. Я так подумав, та щось я не чув, що в неї батько такий багатий.
Потім зрозумів, що вона мислить духовно. Батько – це наш Бог, Він творець природи прекрасної нашої, чудової природи, оцих пороку, Він творець. І літо є, і сонечко, і зима, мороз, Він творець, наш Господь. Але саме більше чудо на землі – це прихід Сина Божого. Це саме більше чудо на землі – прихід Сина Божого. Що Господь Бог став людиною. Господь Бог – творець всіх цих галактик, сонячних систем, планет. Він став людиною. Він став людиною. Такий могутній, такий великий, велика слава в нього, велика велич нього, і він став людиною. Маленькою людиною народився. Тому ангелів бачили пастухи, рух на небесах, що такий великий, такий славний, такий могутній. Він пішов на планету Земля і в дівчини Марії народився малятком, і лежить малятком. Лежить малятком. І ангели співають, ангели лікують, тому що план спасіння людства стартував. Про це говорили пророки. За 4000 років тому була обіцянка. За сотні років були обіцянки, що народить, дівчина народить, так було сказано. Сідєва, дівчина народить від Духа Святого, Спасителя світу. І ось він прийшов. Така велич, така слава, ходить між людьми. В людському тілі ходить, говорить. Дехто міг його навіть образити. Хотіли скинути з гори, каміння брали там, ловили його. Така честь планеті нашій, така честь людству, прийшов Бог в плоті. Потрібно благоговіти, потрібно тремтіти, потрібно йому поклонятись, його величати, перед ним падати ниць, його слухатися, його поважати, йому служити. Бог взяв тіло людське і ходить по землі. А вони гордилися. І хтось сказав так, коли ми бачимо Божу славу, Божу велич, це прекрасне Боже творіння, коли ми бачимо, то ми себе такими маленькими бачимо. А коли ми себе, на себе дивимося, які ми, які наші імена, які наші діла, гордость надимає. Вже тоді людина, чуєте, оця саранча піднімає кулака до неба і Богу угрожає, чуєте? І угрожає Богу якийсь там атеїст. О, як він є, хай моя рука суха стане. Та на тебе ніхто й уваги не звертає, саранчо. До кого ти задираєшся? Бог прийшов до нас і велику любов явив нам. Помер за нас людей. Хвала Ісусу Христу! І сьогодні ми, блудні сини і доньки, можемо вертатися в дім нашого батька, в дім нашого Бога. Ми можемо вертатись до Нього і з Ним примиритись через Ісуса Христа, Сина Його. Нас в школі вчили, що від мавпи людина. А Біблія вчить, що творець людини – Господь Бог. Всі люди створені за образом Божим і за подобою Божою. Людина – це вінець Божого творіння. Людина – це Божа дитина. Але коли гріх розділяє людину з Богом, то це є заблудший Божий син, заблудша Божа донька. І Ісус прийшов і розірвав це розділення. На хресті розірвав це розділення і відкрив нам шлях в небо до нашого Бога. І сьогодні в імені Ісуса Христа ми можемо примиритись з нашим Создателем, з нашим Творцем, з нашим Богом. Ми можемо з Ним примиритись. Ми можемо з Ним мир знайти в Ісусі Христі. Не ходити далеко від Нього. Не ходити далеко від Нього. Примиритись з Ним. Відкрити Йому свою душу, своє серце. І як говорить любимий апостол Іоанн, і Він поселиться в нас. В нашій душі. Духом Святим.
І він каже, тіло ваше може бути храмом Духа Святого. Ви можете з Богом примиритись. Ви можете прийняти освячення, прощення. Через жертву Ісуса ви будете освячені, очищені. І настільки освячені і очищені, що Бог Духом Святим може жити в вас. Яка честь! Хвала Ісусу! Що Дух Святий, Бог в Дусі Святому може поселитись в вас. І вже новий заповідь каже, тіла ваші є храм Духа Святого. Знов, який нам статус даний високий? Яке піднесення? Бог живе в душах наших. Бог хоче поселитись в нас. Жити в нас. Щоб іще показувати нам свою славу, свою велич, свої різні справи робити в нас і через нас. І я вважаю, сьогодні велике-велике чудо є, коли із царства тьми людина переходить в царство Ісуса Христа. Оце є велике чудо народження згори. Коли не був для Бога, був для Бога ніхто, заблудший був, не був в сім'ї Божій, не був, так сказати, в списках Божих на небесах. Не був. Гріх покрив людину, і людина в гріхах собі десь ходить, ходить. Як з тої притчі про блудного сина. Ходить людина десь далеко від Отця. І раптом з тої темряви приходить в дім батька. І Господь прощає, Господь очищає, Господь освячує, Господь робить достойним зустрічі з ним. Через жертву Ісуса Христа. Хвала Ісусу Христу! Це є велике чудо примиритись з Богом, подружитись з Богом, приблизитись до Бога, запросити Бога в своє життя, в своє серце, щоб він поселився і жив в душі, і далі жити з Богом. І ця людина, яка на землі примирилася з Богом, коли є життя земне, добіжить кінця, 70, 80 років, ну 100 років, добіжить кінця. Цю людину ангели несуть мимо всіх планет, чуєте, мимо, виходять з нашої сонячної системи, ангели несуть. На третє небо, там, де живе наш Отець, там, де Його царство, де Його престол. Ісаїя бачив цей престол, це царство. Він бачив цих серафімів, херувімів, цей ангельський світ. І туди ми прийдемо, в цю славу. Хвала Йому! Він приведе нас в цю славу. І ми війдемо туди, дякуючи Ісусу. Ми війдемо цю славу. Ми будемо вічно там. З нашим Господом. Вічно там. Ісус сказав, якщо би не так, я би сказав, я піду і приготовлю вам обідниці. Ну вони вже є. Вони готові. Вони готові. Обідниці. Який чудний Бог. Як чудово, що Він дає нам це пізнання, що в нас є Біблія свята, що вона відкриває нам суть битія людини, вона відкриває нам зміст всієї вселенної, хто автор, хто хазяїн, і як далі буде розгортуватись життя на нашій планеті, що далі за загробним життям. Які щасливі ми! Хвала Ісусу Христу! Чудний Бог! Він крепко любить нас! Він крепко любить нас! І тому хай ніколи хвала з наших уст не сходить, хай завжди наші уста говорять те, що говорять уста серафімів. Свят Господь Саваоф, повна земля слави Твоєї, повне життя моє слави Твоєї, Господь. Алілуя. Давайте прославимо Господа в молитві.